Нещодавно зустрівся з давнім добрим товаришем. Після обміну інформацією про війну, сім'ю, роботу почув питання: «Ну що, ти собі щось пригнав, бо я тої дружині і синові взяв?» Відповів: «Останнім часом, якщо й гоню, то тільки в програмі матюкатись хочу». Як ви вже, мабуть, зрозуміли, мова далі йтиме про автівки і нульове розмитнення, яке, так би мовити, відключили з 1 липня. Те, що впроваджувалось для сприяння волонтерам, Збройним силам України, для допомоги людям, що втратили свої автівки через атаки запорєбрікових свинособак, свою мету реалізувало лише частково. Бо, як завжди, знайшлися хитро зроблені громадяни, що використали благий намір винятково з корисливою метою. У Києві то помітили і відмінили нульове розмитнення з 1 липня геть для всіх. Що, напевно, теж не зовсім правильно. Відповідно, на під'їздах до пунктів пропуску утворились черги довжиною в десятки кілометрів, у яких по кілька діб у нацспекотні останні дні червня практично жили в новопридбаних авто, бажаючи взяти участь в акції «Не плати за розмитнення». Черги з авто для власного використання на кордоні України під час воєнного стану отримали дуже негативний резонанс від західних партнерів і серйозно вдарили по іміджу України, безапеляційно заявив перший заступник голови Держмедслужби України Олександр Щуцький, який, нагадаю, із Волинню пов'язаний. Трішки більше як рік, з 2016 по 2017, Олександр Геннадійович працював начальником митного поста Луцьк-Волинської митниці. Потім керував Сумською і Чорноморською митницею, а потім і до Києва перебрався. Щуцький зарекомендував себе здібним організатором та принциповим керівником, має дуже високу повагу в колективі, пише Вікіпедія, стаття у якій скорше нагадує власноруч написане резюме Щуцького або додаток до подяки чи похвального листа. У ній розповідається про видатні досягнення пана Олександра у боротьбі з контрабандою. Щоправда, список його перемог у згаданій сфері починається вже після досвіду роботи на Волині. А що ж так? Чого тут боротися не почав? Або тут він, я так розумію, якраз і близько знайомився, так би мовити, у польових умовах, вивчав питання контрабанди, розмитнення чи не розмитнення, і загалом займався тим, після чого всі побачили, що він здібний організатор. Загалом же тема ввезених за кордону авто для Олександра Геннадійовича не була чужою. Бентлі, Ауді, Мерседес та БМВ, а також катер та водний мотоцикл – все це він вказав у своїй декларації за 2015 рік. Щоправда, не всі ці транспортні засоби перебували у його власності чи дружини. Деякими вони просто користувалися. Так, можна. За останні 7 років, думаю, автопарк Щуцького як мінімум не зменшився і точно оновився. Щодо іміджу і критики. Це важливо. Критикувати неправильні речі можна і треба. Та погодьтеся. Матюкатись же ж хочеться, коли, для прикладу, людина, яка накрала на мільйони, щиро обурюється через крадіжку палки ковбаси у супермаркеті. Коли викладач, який у себе в кабінеті приймає іспити у студенток, альтернативним шляхом відчитує юну пару за поцілунок на людях. Коли людина, у якої шикарний автопарк, починає парафінити тих, хто теж хоче мати авто. Коротше, по факту, чоловік ніби і все правильно сказав. Але саме після його слів чомусь дуже хочеться сказати: ну, чия б корова мукала, а чия б її і не пукала. І не відкидаю, що багатьом людям, особливо тим, які переганяли авто не для продажу, після слів Щуцького матюкатись хочеться. Не забувайте про алгоритм, який безвідмовно має діяти у вас після перегляду відео на YouTube-каналі «12 канал». Дзвіночок, вподобайка, коментар, репост. Вперед!